Даруйте, містер Рейс. Ти закінчив віддирати жуйку з того лежака? Усе здається таким недосяжним. Тобі ж завжди щастить, бро. Ти Хайме. Хайме! Хайме! Я їх не знаю. Хайме! Дженні? Бережи, як зіницю ока. Тільки не відкривай. Пішов шукати роботу, а повернувся з одним бургером? Ну, я не думаю, що це бургер. Ти не глянув, що там? Що це за фігня? Як тобі це вдалося? Схоже, я йому подобаюсь. Дібель, рівновча! Допоможіть! Німіть його! Хайме? Боже мій! Що відбувається? Що за... Синку? Господаря знайдено. Хто це сказав? Усе гаразд, усе буде! Я в космосі. Готовність до входу в атмосферу. Ні-ні-ні-ні! Що це зі мною? Це називається скарабей. Щось типу зброї для знищення світу. Вона створена захищати господаря. Іноді вона робить те, що ти хочеш, а іноді ні. Я, здається, автобус розірвав. Скарабей обрав тебе. Та він належить мені. Любов, яку ти відчуваєш до родини, робить тебе слабким. Це подарунок від Всесвіту. Тепер вирішуй, що робити з ним. Усе, що ти зможеш уявити, я зможу створити. Розважмося. Гарний вибір. Фішки, як у Бетмена. Бетмен-фашист.